Виставка ретроавтомобілів у Парижі відчинила свої двері перед відвідувачами. 600 машин рідкісних моделей вишикувалися під спільним дахом. Головний герой – спортивна Aston Martin Zagato 1961 року. Таких свого часу випустили усього зо два десятки. Тепер рідкісну модель готують до аукціону. Планують торгувати 13 мільйонів американських доларів. Втім, є на виставці значно дешевші. Деякі ретроавтомобілі вартістю від 25 тисяч доларів можна придбати просто на місці.